Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працюють ведуча Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Коцовська. І у цьому випуску дивіться про таке. Верховна Рада скасувала депутатську недоторканність. Хто не голосував, розповімо далі у випуску. 70 осіб блокували рух транспорту поблизу Тернопільського аеропорту. Так вимагали відремонтувати дорогу Скалат-Гусятин-Жванець. В Тернополі відкрили стелу пам'яті 105 бійцям з Тернопільщини, які загинули в російсько-українській війні. Верховна Рада скасувала депутатську недоторканність. Парламентарі зробили це сьогодні у другому читанні. З першої спроби приїхав підтримати рішення президент України Володимир Зеленський. Хто не голосував, знає наша київська колега Дарія Коваль. Перед голосуванням за законопроект президент України закликав нардепів підтримати скасування депутатської недоторканності. Верховну Раду України, просто зробіть те, що ви обіцяли довгі роки людям, простим українцям. Зняття недоторканності вимагає зараз 90% громадян України. 373. Закон прийнято. Покажіть по фракціям, будь ласка. За відповідний законопроект у другому читанні проголосували 373 народні депутати. Не голосували 28, утрималися 3. Голосів проти не було, однак 3 депутати від «Європейської солідарності» утрималися. А парламентарі від фракції «Опозиційна платформа за життя» не голосували. Має бути збалансована влада. Якщо недоторканність знімається з депутатів, треба одночасно знімати з суддів. Бо у суддів лишилася ж недоторканність. І з президента України. А вже коли доведено, що він вчинив якийсь злочин, тоді вже процедура імпічменту – це відсторонення від влади з тим, щоб інше. Тобто, знаєте, це абсолютний популізм був сьогодні. Абсолютний популізм, знаєте, такі маргіналізація відбулася сьогодні всього залу Верховної Ради України. Ухвалений закон виключає зі статті 80 Конституції України положення, згідно з яким депутатів не можна було притягнути до кримінальної відповідальності, затримати чи взяти під варту без згоди Верховної Ради. Я сподіваюся, що особисті інтереси і бажання мати, вибачте за такий сленг, корочку, яка буде дозволяти їздити на червоне світло або вести себе дуже нечемно, дуже часто і дуже нечемно по відношенню до інших наших громадян, і розуміння того, що ти можеш порушувати закон і тобі за це нічого не буде, воно все ж таки пішло у минуле. І ми про таку ганебну практику все ж таки забудемо. Недоторканність буде скасована з 1 січня 2020 року. Дар'я Коваль, Ольга Шеремета, Дмитро Панов. Новини на Суспільному. Завтра мають розпочатися підготовчі роботи до ремонту на ділянці дороги Тернопіль-Жванець у Скалаті Підволочиського району. Про це сьогодні під час акції протесту біля Тернопільського аеропорту сказав заступник начальника служби автомобільних доріг області Юрій Іваниця. Нагадаю, сьогодні 70 осіб впродовж 20 хвилин блокували рух транспорту, ходячи по нерегульованому пішохідному переході поблизу аеропорту. Люди зі Скалата, сіл Підволочиського та Гусятинського районів вимагали відремонтувати дорогу Скалат-Гусятин-Жванець. На місці події була і наша знімальна група. Акція розпочалася об 11:45. Учасники акції не пропускають транспорту. Через це на Підволочиському шосе на виїзді та в'їзді з Тернополя утворилися затори. Поліцейські пропустили лише автобус міжнародного сполучення. Нехай люди перекривають надала, шмадала, я нічого не маю проти. Але як перекрити дорогу міжнародного значення? Серед протестувальників – голова Скалицької об'єднаної територіальної громади Петро Савончак. Тернопіль-Жванець між Колодіївкою і Скалатом. Там, де проїжджає в основному вантажний транспорт, в основному ми бачимо, що їздить кар'єр. Десь 25 липня, місяць назад, так ми обговорили це питання, там люди піднімали такий мирний мітинг, попереднє прохання про те, щоб таке служба автомобільних доріг зайнялася своєю дорогою. Обіцяли нам до 1 вересня. На жаль, цього не зроблено. Якщо подивитися, десь минулої неділі дві машини розбили піддон.
І знову проблема стала, що місцева влада нічого не робить. Це не наша дорога, ми не можемо реагувати на місцеву владу, на державну дорогу, яка належить службі автомобільних доріг. На акцію також приїхали люди з Гусятинського району. Серед них жителька селища Гримайлів Ольга Примак. Я підтримую цю акцію через те, що дороги жахливі. Так як я працюю в об'єднаній громаді Гримайлова, і дорога на Сатані жахлива, дорога в Тернопіль жахлива. Я недавно відвозила чоловіка швидкою в Тернопіль, він був хворий, і швидкий, розумієте, просто ним так кидало, та неможливо. О 12:05 люди зійшли з пішохідного переходу і рух на дорозі відновили. До учасників акції приїхав заступник начальника служби автомобільних доріг області Юрій Іваниця. Саме гірше це дві ділянки. Одна з виїзду з кар'єру і далі трошки далі до Скалата. І вони потребують капітального ремонту. Я прошлий раз говорив, скільки це буде коштувати. Це буде коштувати 3 мільйони. Але ми вирішили їх зробити за рахунок експлуатаційного утримання, тому що якщо зараз оголошувати тендер, чи тоді оголошувати тендер, воно затягнулося б на 2 місяці. Вирішили зробити за експлуатаційне утримання доріг. Підрядник попереджений, підрядник готовий своїми технологіями вийти, зробити основу, там треба вибрати повністю основу, зробити укріплення основи відповідних технологій, які зараз існують, і постелити 2 шари асфальту. Це була наша обіцянка. Тепер яка була обіцянка місцевої влади? Значить, зробити об'їзну дорогу для кар'єру, щоб вони на цю дорогу не виїжджали. Тому що ми зараз вийдемо завтра з роботою, почнуть робити нижній шар, він потребує вистоятись. Якщо по ньому зараз підуть машини, вони підуть зразу, воно знову все переверне. Тому однозначно, поки там нема об'їзної дороги, ми робіт там починати не будемо. Нас кар'єр мало що обходить. Розумієте? Кар'єр є, по-перше, не в нас зареєстрований. Він зареєстрований десь там в Донецьку чи де там він, ну, в тих сторонах. Розумієте? Нас сьогодні, на сьогоднішній день інтересує дорога, яка йде на сьогоднішній день з Тернополя, Скалат, Кам'янець-Подільськ. Ну, коротше, всі села. Це ваша проблема, куди мають їхати автомобілі кар'єрні. Розумієте? Ви, будь ласка, ви собі. Хочете, перекупайте їм дорогу, хочете їм робіть, це ваша справа. Ви є на сьогоднішній день начальство по дорогах, а не ми. Почати ми можемо з завтрашнього дня, готові, є готова підрядна організація, готова зайти з своїми матеріалами, з технікою і почати роботи. Ми її не почнемо до тих пір, поки там виїде хоч одна ця велика вагома машина. Петро Савончак каже, для об'їзду транспорту є польова дорога. На даний момент дорога є польовою. Якщо ми місяць назад говорили про те, що ми зробимо її об'їзною і всипимо її твердим щебнем, твердим покриттям, то сьогодні люди не хочуть, тому що там йдуть людські паї. Але вона як є польова дорога, по ній можна зараз транспорт рухатися. І проблем немає, головне бажання служби автомобільних доріг зробити дорогу. Але треба спілкуватися, якщо вони кажуть, ми хочемо робити, поможе нам в тому, ми готові. За словами начальника патрульної поліції області Богдана Шевчука, адмінпротоколів не складали. Дорожньо-транспортних пригод під час акції не було. На даний момент дорога вже рух відновлено, як такого перекриття не було, тому що люди ходили по пішохідному переході, нерегульованому пішохідному переході частково. Вони ходили частково, вони пропускали транспортні засоби. На даний момент поліцейськими не складалося жодних адміністративних матеріалів, в конфлікт, як би такий, врегульований. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Це друга акція протесту. 29 липня цього року на трасі Тернопіль-Жванець між містом Скалат і селом Колодіївка під Волочиського району люди на 3 години перекрили дорогу на і не пропускали великогабаритний транспорт. За словами депутата Скалацької громади Сергія Сарабуна, тоді на акцію протесту вийшли 120 осіб. Вони вимагали від служби автомобільних доріг області відремонтувати 38 кілометрів дороги від Смиківців до Гримайлова. Сьогодні 150 військовозобов'язаних прибули на навчальні збори з територіальної оборони. Вони відбуваються в навчальному центрі в Білій, поблизу Тернополя. Участь у них беруть військовозобов'язані з 6 районів області, розповів командир бригади територіальної оборони області полковник Олег Дідіченко. За його словами, інструктори проводять навчання з тактичної, інженерної, військово-медичної і вогневої підготовки. Як це відбувається, бачив Богдан Боденчук.
Військовозобов'язані пробули в навчальний центр о 11-й годині. Далі відбулись шокування та інструктаж, який провів командир бригади територіальної оборони Тернопільської області полковник Олег Дідіченко. Навчання відбувається на 5 локаціях. На одній із них відбувається вогнева підготовка. Її проходить військовозобов'язаний з села Ковалівка Монастирського району Володимир Колодніцький. Три попадання: 9, 10 і 6. Частіше би так, щоб відновлювати, як то кажеться, ці навики стрільби. Це навчальна точка, мобільний блокпост. На ній проходить навчання військовозобов'язаний Микола Карпінський з села Колодне з Барайського району. Чоловік працює будівельником, участь у навчаннях бере вдруге. Ми навчалися зупиняти машину, перевіряти документи. Чи є в машині заборонені вибухові предмети, вибухівка. На навчальній точці з військово-медичної підготовки капітан медичної служби Василь Зарівний показує учасникам навчання, як робити непрямий масаж серця. Якщо ми будемо всією масою корпусу тіла, робимо нажимання. Частота – це 100 нажимань за одну хвилину. Також військовозобов'язані навчаються, як правильно накладати джгут натівського зразка. Капітан медичної служби Василь Зарівний перевіряє, чи правильно виконав завдання військовозобов'язаний 23-річний Степан Ромусик. Накласти джгут потрібно за 15 секунд. От пульсу я не відчуваю, всі бачите, рука поблідніла. Значить, джгут накладений правильно. В будь-якому випадку ми не можемо бути застраховані, тобто це не тільки в військових ситуаціях, може зустрітися в повсякденному житті, тобто особливо водіїв часто трапляються випадки, і ми не знаємо, коли нам це знадобиться, тому в будь-якому випадку потрібно вивчати це і потрібно знати. На навчальній точці інструктор Володимир Герцина показує 32-річному Віталію Адамєву із Бережан, як потрібно діяти на охоронних об'єктах. Проходили навчання по територіальній обороні, навчилися охороняти такі важливі об'єкти, як адмінбудинки, міські ради. Навчилися, як займати правильні позиції, щоб охороняти їх і не допускати захвату. Ми відпрацьовуємо тактичні навики, тобто аналіз самого важливого об'єкту, розрахунок сил і засобів, які наявні в нашому підрозділі, для того, щоб виконати певне завдання, поставлене по охороні важливого об'єкту. Командир бригади територіальної оборони Тернопільської області полковник Олег Дідіченко розповів програму навчальних зборів. До цього було проведено роздільне штабне тренування, де офіцери в складі відділення служби вивчили свої функціональні обов'язки, відпрацювали ті документи, які начальник служби, начальник відділу повинен відпрацьовувати під час планування бойових дій, під час управління підрозділами. На другий день у нас було спільне штабне тренування, це вже було тренування в комплексі, це вже працював в цілому штаб бригади, штаб батальйона по виробленню замисла командира бригади. І сьогодні у нас індивідуальна підготовка. Далі нас ще очікують два навчальних дня. Богдан Беленчук, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі освятили стелу пам'яті героям, які полягли у російсько-українській війні. Вона складається з трьох мармурових плит, на яких викарбовані 105 прізвищ загиблих бійців з Тернопільської області, повідомила мати загиблого Андрія Питака Мирослава Питак. Вона разом з іншими рідними бійців була на офіційному відкритті. Оркестр виконує славень, військові з червоними гвоздиками, а в руках матерів – фото полеглих синів. Мені сьогодні хотілося, щоб було, звичайно, більше тернополян, бо це завдячуючи ветеранам, завдячуючи тим, хто поліг, захищаючи Україну, завдячуючи тим, які зараз служать, наші тернополяни не знають, що таке розруха, у їхній день не прийшла біда. Я горжуся своїм сином, це мій хрест, це моя доля. Хлопці найкращі. Дякую за пам'ять про них. Після відкриття до стели героїв поклали квіти. Рідні загиблих висловили думки архітектору проєкту Данилу Чепілю. Рідненько треба було відступити, отаку сошечку зробити і далі писати рідненько таке перші, такі другі. А то таке вот. Я розумію, що є певна площа, тобто певне обмеження, але можна було б більше виділити хлопців
можна було би дати якось більш точності і якось, ну, воно має бути, я рахую, якщо робитися, то воно вже має бути чітко і гарно, красиво. Ну, нічого, я думаю, що допрацюємо. Архітектор Данило Чепіль ситуацію прокоментував так. Каже жіночка, що мали бути всі прізвища, так як в героїв вітчизняної війни, всі мали тако йти рядочками, а у вас отако вони бігають. З того боку я прапорець зробив, а з того боку не міг зробити, бо вони того вилазили. Розумієте, є довге прізвище, тоді друге вже вилазить за формат. Друге, формат більший ми не могли взяти того каменю, бо нема. Треба обрізати камінь товстий, довгий, великий, який можна покласти на станину і полірувати. Олена Кирилів, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Над створенням пам'ятника архітектор Данило Чепіль працював місяць. На усі роботи з міського бюджету виділили 300 тисяч гривень, повідомив директор Тернопільського об'єднання парків культури і відпочинку Микола Лесів. 45 картин представили сьогодні на персональній виставці художника Миколи Мельника «Акварелі». Пейзажі, натюрморти і портрети, написані у різні роки. На відкритті виставки у Тернопільському художньому музеї побувала і наша кореспондентка Анжела Шова. Він каже, що ти буде підписуєш, дорога, стежка, не цікаво придумати практично, то я і так. На сьогоднішній виставці Микола Мельник представив 12 портретів. Цю роботу вважає головною – портрет матері. Микола Мельник показує один з натюрмортів. Земля дихає ароматами ніжних квітів. Розповідає про роботу над ним. От, допустимо, акварелі на папері я починаю, так, запору. Тому що в акварелі не можна фарбу на фарбу не кладати, воно не буде вже. Не ж відкладаю, перевожу малюнок інший, знову працюю. І так декілька таких варіантів можу викинути 3-4. Розумієте? Так вона складна. Тут білил немає. Тут треба тримати папір чистий. У Тернопільському художньому музеї це вже друга виставка Миколи Мельника. Першу він проводив вже досить давно, в 2008 році, і тоді ми представляли його живопис. А сьогодні ми представляємо акварелі. В Тернополі досить мало художників, які працюють в техніці акварелі, більше працюють в живопису. Акварель – це досить складна техніка, і вона, Микола Мельник повністю нею оволодів і представляє дуже цікаві роботи. Тернопільський художник Михайло Дирбавко, оглянувши виставку, сказав. Ми знаємо таких художників, як Васильківський, Пимоненко, Святославський, Труш, Новаківський та далі, які залишили неповторні зразки для нашого мистецтва. Вони нам рідні, близькі, до цієї плеяди, напевно, належить і Микола, який може залишити для наших потомків оте відчуття рідної батьківщини. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Художник Микола Мельник народився у селі Поляна Чернівецької області. Нині проживає у Шляхтинцях поблизу Тернополя. Володіє техніками акварельного та олійного живопису, працює у жанрах портрету, натюрморту і пейзажу. У нього понад 18 персональних виставок, повідомила заступник директора Тернопільського художнього музею Ольга Ваврик. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 20:30 і залишайтеся з нами далі в ефірі «Тема дня».